І настане той день, коли одна людина скаже, Москалів на ножі. а тисячі будуть відповідати, Батько наш Бандера. співпрацював чи не співпрацював з нацистами. А хто не співпрацював? В натурі. натурі. І настане той день, коли одна людина скаже «Слава Україні!», а тисячі будуть відповідати «Героям слава!». Тож всі, хто сьогодні присутній у нас в музеї, і по той бік екрану «Слава Україні!», Героям слава! «Слава нації!», Смерть ворогам! «Україна!». Понад усе! Вітаю, у нас жовта монета. Всіх з новим 2023 роком. Євген, я не налажав. Це фраза, яка належить Степану Андрійовичу Бандері. Кажуть, не точно вона йому належить, а приписують йому. Ну і так понеслось в народі, що вона вже йому належить. От я про що хотів, з чого хотів взагалі почати розмову, що Степан Андрійович Бандера, от він для мене вже не історичний персонаж, це якийсь от просто мем, легенда, стільки міфів, фейків на ньому налипло. Давай спробуємо розібратися, коротше, що це за людина, в який час він жив, яка була мотивація його робити те, що він робив. І для багатьох наших співвітчизників це досі чомусь неоднозначний персонаж. От давай, заспів, як ти любиш про Степана Андрійовича Бандеру. Батько наш Бандера, Україна. Не цей, не римований заспів. Так, дивись. По-перше, Бандера став дуже демонізованою особистістю, його так зробив Совєтський Союз. А в Україні ми його дуже ідеалізували. А істина десь посередині. Його зараз шукає Рамзан Кадиров. Рамзан Кадиров. Степан в горах, там у себе на Кавказі. Да, його до сих пір шукають москалі і десь його знаходять. І навіть знайшли місто в Молдові, яке називається Бендери. Да, і тому чомусь у нас Степан Бандера. Часто можна почути, що він у нас Бендера, Бєндера, Біндера. Біндера. Да, у нього багато було прізвиськ, він там же ж ховався, у нього були, скажімо так, Я не кодифіковані. думаю, що коли він шифрував своє ім'я в Німеччині, то він просто такий, літеру зараз зміню. Настільки москалі тупі, зараз я Бандера, зараз пропишемо в документах Біндера, і вони просто такі дивляться в документи, такі, конспірація. Що це за людина? Хто це? Да? І ще такі декоративні уси у нього, знаєш, просто прям в магазині прикола вкуплені, навішані. Треба почати, як ми його уявляємо, українці, українські маси, народні маси уявляють, як його уявляють москалі. Там все зрозуміло. Він все найгірше, що можна, вигадати всьому людському. Він пив кров руських людей, він був колаборантом фашистів, націонал-соціалістів, власне, чуть ли сам не там приятелював з Гітлером, чуть ли він не всі плани розробляв, як знищити всіх цих москалів, москалів на ножі. Так, але насправді Бандера, попри те, що є пісня «Батько наш Бандера», я там десь 2 чи 3 місяці тому чув, що Арестович казав, а чого батько та Бандера? Батько та Шухевич. І, власне, з цим погоджуюсь, тому що Бандера – людина не військова. І він же ж не був в УПА, він не причетний був до її створення. Але пішло так, що ми в народі кажемо бандерівці, або бендерівці, або бендерівці, всіх тих українських революціонерів 20-х, 30-х, 40-х, 50-х років, які боролися за українську незалежність, як зброю. А Бандера у нас ідеолог, мозок. Тобто це людина слова, яка багато чого спроектувала і була таким джерелом, як би сказати, для дії в цій організації, в організації українських націоналістів, тому що він був теоретиком. Це раз. І у нас в народі так трапилося, що, я думаю, ти з дитинства чув слово Бандера або Бендера, і це в негативному якомусь аспекті. 100% в негативному, розкажу зараз історію. Потім, це важливо про це поговорити, І в негативному, в негативному, розумієш, це українець, революціонер, боровся за українську незалежність, але незрозумілий. Незрозумілий загалом. І якщо ж подивитися, де пам'ятники Степану Бандері стоять?
на заході України. Тобто там. Тобто він якби ототожнюється, от сталося так в Україні, що ототожнюється з Заходом, ототожнюється з західними українцями, власне, з ними, там, греко-католицькою церквою, можна сказати. І сталася така проблема, що навіть коли Україна отримала незалежність, і тут з'являється наш пантеон героїв, тут і Іван Мазепа у нас з'являється також як герой, Москва була проти, і починаємо говорити про Степана Бандеру. Він, по суті, ікона для українських націоналістів. Широкі маси його дуже не розуміють, а якщо про нього щось кажуть, вони не знають, хто він, але просто кажуть Бандера, бо він наш, він проти москалів, а все, що проти москалів, повинно бути правильним. Окей. Шановна аудиторія, ми шаримо фундаментальну істину Ютубу. Глядач любить, коли йому роблять приємно. Приємно ми будемо робити вам в кожному епізоді, а саме дарувати подарунки. Завдяки Жені і музею «Причал Одіссея» я познайомився з культурою колекціонування антикваріату, жорстко цікаве хобі, на яке благополучно і підсів. Вже маю в колекції африканську маску, привезену дідом з Нігерії 80-х. Є в мене подарунок реставратора з Черкас «Трипільська чаша». Ну а сьогодні від серця відриваємо, даруємо значок з зображенням Степана Бандери 1979 року, який для цього епізоду нам підігнав сайт для колекціонерів Віоліті. Предмету 43 роки, він виготовлений українськими емігрантами в Мюнхені до 20-ліття смерті лідера ОУН. Пишіть в коментарях, що і від кого ви вперше почули про Степана Бандеру. Впевнений, історії будуть максимально різні. Автору найцікавішого коментаря подаруємо цей скарб. Якщо захочете пошукати собі щось стареньке і цікаве, можете залетіти на сайт Віоліті, вбити ключове слово, наприклад, Бандера, і помоніторити речі. Чекаємо вас в коментарях, посилання на Віоліті в описі, повертаємося до розмови. Давай трошки помістимо людей в контекст часу. Коли народився Степан Андрійович Бандера, в якій сім'ї народився Степан Андрійович Бандера, як взагалі проходила його юність, дитинство, як формувалася ця людина? Є його автобіографія, це він писав показував себе, своє життя, це там десь сторінок 20-30, там все отак от коротенько описано. І все описано в духі, от сам про себе каже, народився я 1 січня 1909 року в селі Угринів Старий на Калущині у сім'ї священника Греко-католицької церкви. Тобто ми бачимо в родині священника. І у його мати теж народилася в родині священника. Тобто його і дід теж був священником. Тобто що тут? Тут відразу Бог і Україна. Як він описує, він уже ріс в патріотичному русі. Тобто нацистом був з самого початку. Молодець. За москальської, скажімо так, нацист по крові. Нацист по крові, да. І уяви, він був уже малий, він пішов в гімназію навчатися, в Стрию. І він в гімназії уже долучався до різних гуртків українських таких рухів. Це молодь була така, націоналістична молодь. Чому? В якому ми контексті знаходимося? Ми з тобою говорили про Павла Скоропадського, а його опозиціонери скинули Петлюра, Винниченка, Грушевський і так далі. Просиділи там 3 тижні в Києві і прийшлось їхати далі в Захід. І тут так трапилося, що Симон Петлюра, це було таємно, домовляється з Юсифом Пілсудським, з керівництвом Республіки Польщі. В Польщі, да, десь? Да, Юсиф Пілсудський, маршал, президент. І домовляється за військову допомогу. А поляки – це не німці. Німцям від України треба був хліб. Тобто, а полякам що треба? А полякам треба земля. Львів – то польське місто, розумієш? Або розумієш? Це і вони... наші тепер друзі, да? Тепер друзі, да. Як колись сформулював товариш мій комік, що у нас друзі – це ті, хто от конкретно зараз нас не мордують. Бо якщо подивитися на всіх наших друзів, були колись періоди історії, коли, бачиш, поляки. Це історія. Історію треба залишити в минулому, пам'ятати її, розумітися, але не ворушити. Тут що трапляється? Щоб зрозуміти, в якій атмосфері вже Степан Бандера, молодий, росте. Симон Петлюра домовляється про допомогу, військову допомогу зі сторони Польщі, а там вони ж хочуть весь Захід. Волинь, Галичину.
І ти розумієш, вони приходять, звільняють Київ, урочисто заходять уже в Київ, уже не німці, поляки, але потім їх більшовики вибивають, і вони біжуть аж до самої Вісли, до Варшави. І там так було «Чудо на Віслі» називається битва, вони перемогли. Там були і... Що значить чудо навісно? Ну, тому що думали, що вони не переможуть. Більшовики вже так пішли, і тому це називається «Чудо». Ну, дійсно. Ти просто повинен розуміти, з ким ти спілкуєшся, за таким от дегенератом. Я думав, чудо на Віслі — це щось там йогурт, коротше, якось пов'язано з йогуртом. Просто хтось щось Большевики зробив. побачили йогурт, зупинилися. Да, такі, все, дальше, все, нельзя, це вже зрада. Да. І «Чудо на Віслі». Йогурт нельзя, мы только вот это вот, что, блядь, собрали в лесу, корешки заварили, лаптем помешали, нам хорошо. Вот это что сладкое, молочное, фу, пидство. Буржуазної. Я думаю, що так приблизно така логіка могла вибудовуватись Да. навколо йогурта взагалі в Росії. До речі, є фільм, теж фільм, не пам'ятаю як, можливо, так він називається «Чудо на Віслі», там польського от знімали. І цікавий. І навіть там прикольно було, що показують більшовика одного якогось комісара, що він заходить в якусь панську садибу колишню, і просто заходить і сів, коротше, от на стіл, і вирішив на столі прям зробити свої фізіологічні потреби. Сидить такий, його визиває. Я думаю, ну що за фігня? Типа демонізація. А ніфіга не демонізація. Сьогодні при окупації ми побачили, як вони жили в будинках у українців раз. І два ще й розповіді Першої світової війни, як більшовики окуповували частину Фінляндії, там описується один маєток, теж всюди, в камін нагадили, тобто на сходи. Тобто це якась така ментальність. Ну ладно. Вони мітять територію. Так, вони мітять територію. Фіг з ними, фіг з цими рабами. І Польща домовляється з Совєтським Союзом, як мир. І по договору весь Захід, уяви собі, від Вільнюса, Вільно, Гродно, Брест, Львів, Луцьк, до Тернопіля, там майже до Житомира, це все була Республіка Польща. У них називають Сходні Креси. І тут опиняється наш герой. Але коли він народився, він був у складі Австро-Угорської імперії. Тобто ці землі були у складі Австро-Угорської імперії. Потім, коли йому було декілька вже років, це 17-18, була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. І він уже малий зростав у цій ідеї, що українці борються за свою незалежність. Є Західноукраїнська Республіка, яка постала на території Австро-Угорської корони. Потім же ж ці землі опиняються просто в Республіці Польща. І поляки обіцяли надати величезні території, а ти уяви, в місті, у Львові, в містах там жили поляки, але переважна кількість, селянське населення, це українці, яке середньовіччя так тягнеться, це, що наша земля. Українців багато, Холм, наприклад, Перемишля, в селах багато українців. Вони залишаються і зараз, але такі більш ополячені. І поляки обіцяли автономію, наобіцяли. Нічого не було. І тут створюється в 1929 році Організація українських націоналістів. І що це означає? Для Республіки Польща, для керівництва Польщі, це були терористи. Тобто, по суті, вже терористи. Автоматично, тому що вони проти порядку. І в 30-му році там почалася політика пацифікації. Саме слово пацифікація. Тобто, розумієш, треба було нас усмирити. І закриваються школи. Це, якщо на нашу перекласти, умиротворення. Умиротворення, так. Да. Пацифікація і нашу можна сказати. Це латинське слово. Да. Паце – це мир. Да, я так підозрюю, що це, не була якась хіппі історія, да? Це не хіппі історія. Не зайшли поляки такі просто з шмалью. Піс, все, мир, давайте жити мирно. Пісифікейшн. Ні, українці в селах, в школах примушували розмовляти польською мовою, українська там була заборонена, не можна було там, і видавництва були вже, пішли на мінімум. І, ти уявляєш, там не можна користуватися українською мовою, тому освіта перестала бути українською мовою. Тобто, і це ж, звичайно, не подобається українському населенню, яке панівна нація на цій землі. І тут українські націоналісти – це ж ветерани Першої світової війни. Це Євген Коновалець. Ти розумієш, це Мельник, Андрій Коновалець. Мельник. Це всі приятелі між собою. Да. І ти розумієш, треба щось робити. І вони створюють цю організацію, яка по факту, єдиним чим була, що могла боротися проти Польщі. І їхня тактика була
Це терор, але не терор проти мирного населення. Вони могли пограбувати там поштове відділення, там банк, наприклад. Да? І дійшло до того, що вони вбили одного із керівників пацифікації, міністра внутрішніх справ. Ну, ти уявляєш зараз в Росії, от представимо таку от сцену, що Росія, там є українці, Кубані, наприклад, да, вони свідомі українці, і їхню автономію взагалі тому заборонили. І вони створюють ОУН. Да, от. І уяви, вбивають, хто там у них міністр зараз внутрішніх справ? Умовний Шойгу. Ти уяви собі, націоналісти українські створили організації і Шойгу. В Росії, які все контролюються, це ж жах. До міністра дійшли, розумієш? От таке було і в Польщі. Таке питання задам. От ти кажеш, організація українських націоналістів, підпільна організація, Євген Коновалець, її голова. Мені завжди було цікаво, а за які взагалі... От зараз просто часто про що кажуть? Що всі наші уряди, армія, всі організації, це все проспонсовано Западом, Америка, донатить сюди гроші, вони ж там в Росії настільки цього всього бояться, що у них там інагенти, обов'язково треба підсвітити, що якщо тобі там якісь гроші прийшли з Литви, то все, ти от, будь ласка, якийсь іностранний агент. За які гроші існували тоді? І більше того, вони ж стверджують, що вся ця націоналістична ідея, це не ми вигадали, це австрійські спецслужби нам сформували тут все. За які гроші? За чий кошт це все існувало? За кошти масонів. Дякую за відповідь. За щиру, чесну, об'єктивну відповідь. Насправді, як організації такого, це ж не єдина організація в світі, яка, скажімо, такого характеру, яка існувала. І переважно це гроші свої, тобто учасників організації. Так? Десь знаходилися спонсори. Тобто, ти уявляєш, скільки українців небайдужих. Це ж, наприклад, підходить... Наприклад, наші підписники, шановні, ми дуже сподіваємося, що ви не байдужі. Євген, що він розповідає? По факту, от Бандера існував на Патреоні. От у них тоді не було сайтів, інтернетів і краундфаундингу, але був щось подібне. Я правильно розумію, що вони просто донатили, по суті, донати, хтось так. Щось приніс, хтось свої гроші вклав. Ми також це робимо за свої гроші. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви трошки наближите нас до того, щоб ми відклали операцію по видаленню моєї нирки, Євгена нирки для продовження знімання подкастів і стали нашими патреонами. На Патреоні ми будемо давати вам додатковий бонусний контент. Ви можете стати спонсорами цього каналу на Ютубі. В кінці кінців, якщо вам впадло кудись заходить, підв'язувати свої карточки і розбиратися, як реєструватися на Патреоні, у нас в описі є просто номер карти, банка, монобанка. Було б бажання скинути нам грошей, ви знайдете в описі всі можливості це зробити. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наш проєкт. Так от, далі. ОУН – це організація, яка фактично могла робити супротив. І першим, чим вони займалися, це проти поляків, проти також пропаганди совєтської на теренах Заходу України. І були також уже розпространились підпілля на території самого Совєтського Союзу. Але зараз не про саму ОУН, а про самого Бандеру. І от уяви, Бендера, якого Рамзан шукає, яких до сих пір там якісь пишуть росіянки в тіктокі, записують: «Ти, Бендера, остановись, там, скільки русських можуть гибнуть, українців і русських, там». Бендера вже остановився в 59-му році. На превеликий жаль, його остановили якраз. Такий тормозний путь дуже просто серйозний. Понимаєш? І ми от думаємо, що як українці його ідеалізують, він там борець, суперборець, наприклад. Так, він борець, він ідеологічний, він теоретик, він дуже великий робив внесок в український націоналізм у 20-х, 30-х, 40-х і 50-х років. Але він просидів по тюрмах, в'язницях, більше, по суті, чим там на волі в деякий період. Нельсон Мандела. І він, коли вони вбили ж Піратського, міністра. Це так звали того міністра. Да, Браніслав Піратський. Вбили його. Там же ж судили щось, не пам'ятаю, до 20 чи навіть більше організаторів, а полякам там вдалося через свої там канальчики знайти документи і побачити, хто ж тут є. Переважно це студенти політехніки Львовської, Бандерштату, так називають, можна зараз назвати місто. І їм там дівчата також були, яких там на 3 роки засудили, на 5 років, там 3-8 років. І ти уявляєш, Бандері дали смертну кару. Смертну кару? Да. Смертна кара, але на довічне.
на довічне. Змінили. Да. І він же ж... Слухай, а за що йому так відразу смертну кару? Що він? А тому що він якраз голова, розумієш? А, тобто він уже координатор, тоді... координатор всього цього, розумієш? Ну і плюс це показова акція, щоб інші українські націоналісти не рипались. Тобто вже тоді польська влада усвідомлювала, що в цій людині є величезний націоналістичний потенціал, і краще б його все-таки прибрати і не морочити собі голову. Звичайно. Да? Ну, я думаю, як багато людей думають, що чому смертна кара замінена на довічне, а тому, щоб це в українському суспільстві і серед українських націоналістів було розцінено б дуже радикально і пішли б на інші радикальні міри. І тому вони не хотіли так зробити. Ну, ти розумієш, ти вбиваєш одного із очільників організації, і що роблять учасники цієї організації, члени? Звісно, була помста б якась, вони б ще щось зробили. І вони їх засуджують. І ти уявляєш, там йому 25 років було. Ну, 9-й, це 34-й рік процесу, де, знаєш, що робили раніше. Потім його посадили, і він по різних тюрмах, в'язницях їздив. На етап. Да, і от починається Друга світова війна, і Бендера, який кровопійця, по суті, должен все організовувати. До 39-го, до 41-го він все в до тюрмах. 39-го. А до 39-го в тюрмі. Він потім вибігає на волю. Яким чином? Прикинь, він сидить в Бресті. Брест-Литовський, це сучасний Брест, Білорусь, він сидить там в в'язниці. Починається війна. І вже що, є взагалі якась інформація, як він сидів в в'язниці? Голодовки устраював. Він устраював голодовки, от ми бачимо, що там хтось може голодування, там, ну, він 3 голодовки робив, і одну аж там щось багато днів. Подожди, в голодовки це була якась акція, чи типу голодовки вакуум? ПП, правильне питання. Заходять к ньому просто в камеру і Бандера. Ні, у нього, не, як би сказати, коли він сидів в польських в'язницях, в нього не було там нормального такого, знаєш, як би сказати, становища. Він був в карцерах, тобто сам сидів. І голодування влаштовував як протест. Ну, ти ж розумієш, якщо він ж помер, це ж було б і на їх руках. Тобто він, закалена людина, тобто, от, духом. Він просто український націоналіст, можливо, от все. От про нього, якщо сказати, український націоналіст. Крапка. Тобто це людина на 100%. Якщо вбиваєш в гуглі український націоналіст, то фотки Степана Бандери. Да. Перші. І там він голодовку влаштовував, і не знали, хто він там. Теж українці, які сиділи. Але потім, як він сам описує, тут же починається війна, поляки розуміють, що все, там Совєтський Союз наступає, Третій Рейх перемагає, і його звільняють. Його звільняють інші українські націоналісти, які були там, вони дізналися, що він там знаходиться, і вони, коротше, по попуткам, баблакар не було, вони отак от по лісах, по я читав, крайнах. що це було в хаосі, коротше. Що... Це все було в хаосі. Це не те, що його прям звільнили, типу, все, йди гуляй. Це просто всі тікали. Ні, всі тікали, да, там було, скористався можливістю. Да. Ну і а що робити? Польська країна, держава, точніше, все, вона вже не існує майже, розумієш? І що тут до Бандери думати? І вони ж пробираються, їдуть на Галичину, тобто до Львова, а в цей час уже в цей час же ж частина, це ж уже під Совєтським Союзом була. Угу. Вони заходять. Окупована радянською владою. Так. І тут все. Він як теоретик, ідеолог, як він там описує, я потім хочу зачитати деякі вже його такі думки. Вся боротьба ОУН переважно вже направлена проти більшовизму, проти СССР. І ти уяви, коли поляки, не поляки уходили, коли прийшли совєти, а вони ж почали масово боротися з організацією, вони, скільки людей, які були не членами організації, яких підозрювали, наприклад, ув'язнили, там було, там величезна кількість людей, я цифру точно не пам'ятаю, а перед відступом, коли вже почалася війна в 41-му, напали на СССР, так, Гітлер, то вони цих людей багатьох розстріляли, які сиділи в в'язниці, розстріляли. А наш герой в цей час потім пробирається до Кракова, але цікаво, знаєш, тут там 2 роки, 2 роки хай буде, він займається своїм інтелектуальним. Для нас, для слухачів, цікаво те, що знову ж таки, він потрапляє в в'язницю. І всю другу... З 39-го по 41-й. Ні, він по 41-й нормально. Я ж кажу, в 41-му році... Да. А чому? А чому? Тут же взагалі найцікавіший момент. Це саме найцікавіше. Оце ж то, до чого відсилають всі російські пропагандісти. Найбільший міф і найскладніше питання в його біографії – співпрацював чи не співпрацював з нацистами. Бо одні кажуть, співпрацював, інші кажуть, да, співпрацював, але ж треба розуміти контекст, в якому він співпрацював. Хтось це трактує як вообще
отвратительный низкий поступок по отношению к советскому народу, власти, славянскому, братському, білоруському, русскому, українському. Казахському. Ну, коротше, ти зрозумів. Так. Інші кажуть, та ні, ну, ребята, ну, були ж обставини, і треба ж розуміти взагалі, що так відбулося. Наша найулюбленіша рубрика «Зрада чи не зрада?» Розказуй, Євген, що відбулося у Бандери з нацистським режимом? Перед цим ОУН розкололося. Там, Опа. да, перед цим ОУН Зрада розкололося. відразу. В 38-му Дає про році себе знати. був вбитий Євген Коновалець в Роттердамі. І починається розкол, який вже назрівав, тому що є молодь, яка агресивна, революційна, а були ті, що постарше, більш помірковані, і які хотіли там колаборувати, співпрацювати з Третім Рейхом, наприклад. Так? І тут ми кажемо про нього, да, от, особисто про нього. Бандера, якийсь з нацистами там. Так, у нього були з ними, стосунки, були Фанфіки відношення. на Бандеру і нацистів. Були відношення. Тобто, але він не колаборант і не людина, яка побачила все, гітлерізм, націонал-соціалізм – це моє. А Україну хочу просто зробити такою от нацистською, скажімо так, от колонією, там, відторгнути від Москви, від Росії. Ні, він український націоналіст, і він сам, як пише, не хотіли входити в якісь стосунки з Третім Рейхом. Лише використовувати можливості, як і Павло Скоропадський, який хотів використовувати тоді німців. Бо уяви, про Україну ніхто не думав в світі тоді. Ніхто. Нас просто всі кинули. Тому що наша Україна трималася на німецьких штиках, багнетах. І на превеликий жаль, ставка європейських країн, Франції, Британії, той же саме там далеко ще Сполучених Штатів Америки, пішли на Польщу. Як на такий буферну зону між Совєтським Союзом і Європою. А про нас повністю забули. Дали добро румунам, полякам відібрати наші території. Чому? Тому що вони не вбачали, що є такий народ, така нація українців, яка може створюватися. І то уяви, всім пофіг на нас. Да? І тут Німеччина, лише Третій Райх, щоб розбити Совєтський Союз, починає заграватися з оціми національностями в Совєтському Союзі, з українцями, як найбільший демографічний потенціал. І дійсно ж, як ти не можеш не використати таку надію, з ними співпрацювати. І так думали українські націоналісти, що, можливо, вони писали там листи Гітлеру, він там якісь також описував, що потрібно створити українську незалежну державу. І кажучи таким чином, що якщо німецький Райх заходить на територію України, і якщо він не зробить Україну незалежною державою, то ми будемо вважати як ворогів. І тут 30 червня, не очікуючи якусь там нормальну, позитивну відповідь, добро від гітлерської Германії, в 41-му році урочисто під провалом Степана Бандери у Львові була проголошена відновлення української держави. Треба наголосити української держави не Павла Скоропадського, яку треба писати як українська держава з великих літер, а українська держава і потім держава маленька. Чому? Тому що це було відновлення української держави як совокупність всіх держав, що існували до цього. По-перше, як вбачали взагалі українські націоналісти, це ж була під проводом Степана Бандери. Ми ж ОУН-Б, можемо сказати, типа бандерівці. Бо були ж і мельниковці, тобто які залишилися якби по парадигмі, як Коновальця було. І вони ж не оголосили. Всі оголосили першими, тому що ті боялися, щоб не прокувати німців. І вони спровокували бандерівців. Відразу ж його визвали, почали там питати, це рано. Кажуть, коли буде перемога, тоді перемога Великого Райху. Понятно. Це вже все пахне розводиловим. І тут, конечно, да. тут. Потом решим, как-нибудь приходьте до нас. Бандера на свободі нагулявся. Потом, як завжди, у Гітлера обід, неприйомні часи, коротше. Це ми вже проходили. До свидання. Коли німців побачили, багато хто відчував їх як визволителей. І от співпраця, да? А хто не співпрацював? Вибачте. Я не співпрацював. Совєтський Союз. Євген, я ніколи не співпрацював з нацистами. Не треба на мене Точно? кидати цю тінь. А от Совєтський Союз співпрацював.
Ти розумієш, Да, вони разом да, Польщу розділили. Да, так. да. Це ліцемерія, воно найбільше бісить, коли звинувачують там Бандеру, його організації про те, що вони там десь листувалися чи підписували навіть якісь документи з нацистами. І у вас ось просто 2 роки назад ви обнімались, цілувались фотографії. Та. Є якісь фотографії Гітлера і Сталіна? Та 100% ж ні. вони ніколи Вони не ж не зустрічалися, ні? Ні. Є фотографія через символічна, Людей прокладок. символічна фотографія в Бресті, де зустрілися совєтський і Молотова і німецькі Ріббентропа, війська. цей І легендарний. там зустріч, Легендарний два фіт. військових, отак от. Вони приїжджали на парад німці в Москву. Понимаєш? Тож, це братани були на той час. По суті, чому ж вони ж їх фашистами назвали? А вони ж націонал-соціалісти. А тому що слово ж соціалізм. Оце мені завжди було цікаво. Як? Фашисти — це ж італійці, а Італійці, ці ж да. нацисти. Ці нацисти. Нацисти це вже, як скажемо так, жаргонно. На всі це націонал-соціалісти. А що означає? Це соціалісти. Йоп, вашу мать, відкрийте Вікіпедію і просто прочитайте слова. У вас корні в назвах однакові. Скільки б там не було між ними незабіжностей, але ж все ж таки це тоталітарні ідеології були. І Бандера, який він не хотів іти на співпрацю з німцями, і вони самі оголосили просто Україну. І ти думаєш, це сподобалося Гітлеру? І я вважаю, що саме Гітлер і все там керівництво зробили велику помилку. А треба було скористуватися. І тут він сидить з 41-го, його відразу там тиждень проходить, на початку липня його знаходять і відправляють там в в'язницю. Він під домашнім арештом був. Рецидивіст. В Берліні, потім в концтаборі Заксенгаузен. І, як там казали, там був спеціальний блок, а в ньому, в цьому блокі, всі були, коротше, ти ж яви, Германія купувала всю Європу, а куди дівати цих всіх князів маленьких, монархів якісь, королів, міністрів, яких там революціонерів, куди їх дівати? І їх же ж можна використати в якийсь там момент. От як Януковича хотіли використати, да? Що він легітимний. Хоча, казалось би, як можна було використати Януковича? А от може трапиться такий історичний момент, що і Янукович буде корисний. Достали у цього Царьова десь, він там бухав, вони його достали з-під Києва, там десь в Ірпіні знайшли, він там власть, легітимна, повертається, що? І от так само ж і вони вважали нацисти, що можна це ж буде використати цих людей. Тому, як кажуть, в рамках, скажімо так, в'язниці, в рамках концтабору це були віп-зони. Вони не працювали зранку до вечора, наприклад, на важких працях до смерті. Їм могли дати там на цілий день нове взуття якесь армійське, які там випробували. І на них випробували. Цілий день ми повинні ходити. Там по пагнюці, по склу і так далі. Так от. І тут, уяви, 41-й, 42-й, 43-й, там уже... Він же до 44-го року знаходився в концтаборі. Як можна звинувачувати в нацизмі людину, яка 3-4 роки провела в концтаборі нацистів? Я думаю, це логіка всіх москалів, цієї рабської такої ментальності. Їм що угодно. Скажи, Бог русський. Він буде русським. Подожди. Сталін... Стоп. Що? Это не так? Понимаешь? Мы ставим підсунюємо просто. Так же само, Сталін. Отець народів. Вибачаюся. Розстріляв всіх. Голодомор вчинив. Отець народів. І люди ж отець народів. Понимаешь? Женя взял страну с сахой, а оставил с заводами. С атомной бомбой. На Да. секунду. Боже, Да. пару миллионов человек, І господи. скільки там, Чтоб был москвич, да ради бога. пару если десятків надо. мільйонів в гулагах. Ті ж самі концтабори. Да боже, это ради, господи, ради холодильника, чтобы был Днепр, холодильник хороший. Это просто мелочи. Ой. Вон, посмотри у других, и такого нету. Просто супер хвороблива логіка, звісно. Ми з цього сміємося, але це... Ні, це ужасно. Також важливий акцент. Його брати, його сестри. У нього ж там було також, як завжди, в ті роки там по 6, по 5, по 8, 9, я не знаю, скільки братів, сестер, і вони ж всі також були закатовані, хто в нацистських, хто в радянських таборах. Брат Василь в Аушвіці. Потім брат його був німцями розстріляний десь там під Херсоном. Батько совєтами в Києві. Совєти забрали його сестер і куди? В Сибір. І
він сидить от в концтаборі, так? І потім його випускають. І навіщо? А тут, до гітлерівської Германії, просто стратегічно. Ну, така от, знаєш, раціонально подумали. Нам потрібні національні рухи. І вони достають Бандеру з в'язниці і такі кажуть йому, давай все-таки з нами співпрацювати. Ми тут влаштували Комітет освобождення народу в Росії, який був під Власовим. А Власов – це совєтський генерал, який там в плен попав, перейшов до Третього Рейху. Угу. І Да. створив цю І німці русське хотіли, освободительне, да? РОА. І РОА. німці хотіли створити на основі РОА, ну якби на основі Власова як керівника, всіх українських націоналістів під одну. Бандера каже, це нам не по путі. Він відмовляється. От уяви, людина сиділа в в'язниці, тут йому кажуть, що ти можеш стати кимось, як би сказати, в очах німців. Але він відмовляється. Це багато говорить про принциповість і про ідеологічність людини. Так. І тому в Україні от, ми його зідеалізували, як би сказати, як борця. Він і є борець. Дійсно, він до кінця, останнього, він повністю відданий Україні. Да, він в еміграції, він хотів там і воювати, але йому кажуть, давай ти виїжджай там, пиши, щоб він мозок, він просто такий от мозок, ідеолог, теоретик. Але ж у нас проблема те, що от ці його справи, що ми бачимо зараз, да, в в'язниці сидів, виходить, ми ж бачимо, що він же ж і не воював, в УПА не був, а багато людей, ну так пісня «Батько наш Бандера», да, наприклад, а думають, що він і воював, і там сидів, можливо, з німцями співпрацював, але за Україну відновив українську там незалежність і так далі, приписують йому там дуже величезні такі от сили, знаєш. І із-за того, що його здемонізувала Росія, Московія, все, що його здемонізовує Московія, ми все приймаємо. Але його ми повинні переосмислити. В першу чергу, як українського націоналіста, ідеолога, теоретика. Бо він дуже багато цікавих речей пише. І от якраз в нього був час це пописати, подумати, в в'язницях сидіти. Він же, коли виходить, він починає вести боротьбу, тому що з москалями ніякої мови не може бути. Особливо є радикальна форма проявлення такої імперськості – це Совєтський Союз. І ось цей час в еміграції, там він знаходиться. І хотілося б поговорити про його ідеї. Якщо почитати його думки, це пророцькі слова насправді. Це пособія на майбутнє, як треба себе вести з москалями. Такий рядок би хотів зачитати, Будь ласка. тому що в чому його пророцтво? Ну, як пророцтво? Застереження. От ми зараз кажемо, що Україна, якщо от Московія, Росія програє, вона там розвалиться. Що нам треба робити? Це все Бандера вже описує. Це війна, от 45-46 рік закінчилась, майже вже все. Що він пише? Сьогодні Україна в міжнародному укладі сил – це немов вулкан визвольної революції, якого не можна ні згасити, ані здушити. Тобто це от психологічний прийом. У нас боротьба продовжується. Це джерело безнастатних потрясень у протиприродній політичній структурі на сході Європи. Україна – це та непримиренна сила, яка бореться проти всякого наїзника, проти всякого поневолення. Вона діє виключно за своїм власним законом, має своє невідхильне прямування до соборної суверенної української держави. Серед найтяжчих умов Україна не тільки продовжує боротьбу, а живе власним, оформленим у підпільно-державному творі життям. Український народ веде не тільки власні змагання, він нині стає осередком, організатором і передовою силою спільного визвольного протибольшевицького фронту всіх поневолених цим большевизмом народів. І найважливіше, Україна – це історичний гробокопатель московсько-большевицького імперіалізму, гніту і насильства, а водночас пробойовик і кристалізаційний осередок нового ладу на руїнах СССР, ладу свободу і справедливості у взаєминах між вільними народами і людьми. Така історична місія України, така її фактична сьогодні роля. І відповідно до цього вона здобуває собі світову позицію. Раунд. Вообще. Ти поймаєш це? Гробокопатель. Як там було? Прочитай ще раз. Історичний гробокопатель московського імперіалізму. Ну, большевицького імперіалізму. І от Я хочу, щоб тепер, ми тільки так себе називали, що ми всі історичний гробокопатель московського імперіалізму. Так? І от ми ж що кажемо зараз? Зараз будь-хто в Тіктокі, там, не знаю, пішли такі думки, от до повноштабної війни нічого так не казали, а тут почалося. Україна вистояла, Російська імперія, Російська Федерація, Московія надулась, не змогла, здулась. І історія нам каже, коли надувається ця імперія, вона здувається і розпадається.
А Україна із всіх поневолених цих народів найбільший демографічно, і в нього більше є можливості якраз боротися. І так само становиться якби лідером цього руху поневолених народів. І це так класно дивитися на в таких світлинах, на візитках, можна сказати, на плакатах УПА, ОУН. Вони йдуть, намальована в'язниця і написано «СССР – тюрма народів». І дуже важливо – СССР. Вони всі пишуть «СССР», кажуть не Радянський Союз, а Совєтський. І Степан Бандера інколи употребляє Радянський, а він каже більшовицький, Совєтський Союз. Чому так? Бо Рада – це українське слово. І Українська Радянська Республіка, соціалістична, таке начебто враження, що вона якась наша, унікальна, національна. А це була, по суті, велика ДНР. Після Голодомору особливо. Да, це так і було. І тому радянський казати якось неправильно. От Верховна Рада у нас є, ради козацькі збирались. Козацька рада. Да. І тому якось неправильно. І тут багато порівнянь, як гробокопатель. Потім, от ми кажемо про москалів. Москалів на ножі, да. Батько Бандера, знову там прийде. Да, москаляку на гілляку. Лаконічна фраза, це з народу ще йде 16, 17, 18 століття. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. Я її не розумів, думаю, що ж це у нас за фрази такі? А зараз я думаю, які вони тупі. І думаєш, дякую дійсно тобі, Боже, що я не народився там. Десь, якщо існують інші життя, я за це заробив, щоб народитися в Україні. І велика честь жити з цими людьми тут, на цій землі. І от Бандера каже, чому немає спільної мови? Він каже про власовців, про опозицію до большевиків російську. Він каже, ми з ними, нам не по дорозі, тому що всі вони імперці. Хоч вони проти більшовицького союзу, в природі просто немає росіян, які б не були імперцями. От вони просто середньовіччя Московія як створювалося, воно так і створилося. І він застережує, що всі націоналістичні рухи революційні не повинні співпрацювати. Якщо співпрацювати з цими опозиційними силами до большевизму, щоб повалити Совєтський Союз, а в даному випадку можемо сказати, щоб повалити Російську Федерацію, співпрацювати, то тільки там, де ми можемо соприкасатися, скажімо так. Але вони ніколи не будуть боротися за інші народи. І тому він до комітету Власовського не хотів заходити. Так само, що він каже? Ми кажемо, що зараз Україна, ми вважаємо, що коли Україна переможе, і там Росія може розпастися, це допоможе Білорусі, там Лукашенка скинуть, тому що він питається з Кремля, да? Все залежить від України. Бандера теж це каже, що саме Україна має провідну роль у відновленні цього ладу на Совєтському Союзі. Тобто Україна дає людям свободу, хоч ідею свободи між людьми і між народами. А зараз що? Україна – це тренд. Як на початку ми почали, і прийде час, коли один скаже там «Слава Україні», і тисячі відпінуть «Героям слава». І якщо це він казав, якщо не він, хтось вигадав, неважливо. Вже... Але ж уяви, що зараз так. Я коли малий бігав по Сумах тут, і ми з хлопцями там організовували такий націоналістичний рух, ми кричали ці всі гасла «Слава Україні», «Героям слава», «Слава нації», «Смерть ворогам». Ми були з червоно-чорними прапорами, підходила міліція, це за Януковича було, і люди як дивилися? Бендеровці нацисти. А ти про що казати, у нас в центрі міста червоно-чорний прапор є. Зараз, і так. Скільки разів його там зносили, поновлювали, вандали щось там з цими написами робили. Це було гостре, противоречивий вопрос, коротше. А після 14-го року кожна дівчина, кожен, хто ніколи не цікавився, слава Україні вже знає. А зараз для нас вже це стало сакрально. І якщо з 14-22-го там ще був такий нальот, що куди этот патріотизм, вишиватничество, то от зараз, після повномасштабного вторгнення, слава Україні, це просто як добрий день. Не знайдеш ти людину, яка буде кривитися. Це об'єднує людей. Ці гасла об'єднують людей. Як би там не казати, всі оці тоталітарні режими, які створювалися, були гасла. Як фрукти. Це фраза «десь стигла». Так. От зараз, вона має зміст. І Степан Бандера каже, що у України є така провідна роль. Що тут ще цікавого є? До речі, перспективи називається «Українська революція».
І це його статті, які були написані там в газетах під різними псевдонімами. Ну, от, наприклад, можна подивитися. В національній політиці Хрущов іде слідами Сталіна. Да, думали, там оттепель буде. Розумні люди зараз кажуть, що перемога України і вихід на кордони 91-го року не забезпечить нам повної безпеки на майбутнє. На майбутні 10, 20, нехай 30 чи 50 років. Росія має ресурси, демографічні ресурси, свій цей дурний народ, який завжди піде воювати. І просто ресурси є. І не відчепиться від України, бо це в натурі самої цієї імперії. В натурі. І кажуть, Це в натурі цього в натурі, народу, я да. хотів сказати. І так, трішечки збив. І кажуть, що нам потрібно, щоб Казахстан був вільний, сильний. Нам потрібно, щоб Білорусь відокремилась. І хтось каже, що там Татарстан повинен бути, народи Кавказу повинні бути вільні. Тобто, щоб от Росія меншою становилася, більш фрагментованою, і щоб вона розпалася, щоб не було дальших війн. І от пише ж Бандера, те ж саме. Він каже, коли б, наприклад, Україна державно відірвалася від Російської імперії, а Казахстан чи нації Кавказу залишились в складі цієї імперії, то це було б рівнозначним з тим, що суверенність української нації і держави перебуває в величезній небезпеці від московського імперіалізму. Тому стан, коли Україна стала вільною, а якась інша поневолена Москвою нація залишилась в складі поневолених імперією, треба було б вважати за неосягнення Україною цілей українського націоналізму, але ж етапом до того, станом часового перепочинку в боротьбі павзою, як він пише. Блін, я прийшов до того, що Шевченка, Бандера, ось і всіх людей, котрих ми раніше читали, і нам здавалося, що вони не актуальні і пишуть про якісь незрозумілі речі, нам тепер треба слухати до упора. Бо якраз от та вся маргіналізована група населення, з нашої точки зору, з моєї точки зору, маргіналізована група населення, яка кричала, що треба, давить до упора, буде війна, ви що, роздупліться. А я ходив такий, та яка війна, 21 століття, вже не буде заморожений конфлікт, оставте в покої. Ні, праві виявились. Степан Андрійович Бандера. Тому якщо він написав, що треба довести цю справу до кінця, то не маємо права після того, як поновимо свої кордони, зупинитися лише на цьому. Це я не до того, що нам треба брати зброю і йти визволяти Казахстан. Це до того, що треба бути начеку. Розуміти, що це ще не фінал. Так, це застереження, що в майбутньому як може бути. Чому? Тому що геополітика, це наша така геополітика. Ми існуємо, це наша країна, наша держава. Ми тут живемо століттями, тисячоліттями на цій землі. І сусіди ті ж самі. Поляки біля нас живуть. Тобто, а імперія, Москва, завжди залишається такою. Чому ми не розуміли Шевченка? Чому ми не розуміли Бандеру? Тому що для нас це було колись давно, там далеко. Але зараз, як ти казав, треба довести до кінця, бути відповідальним. Ми повинні бути відповідальні перед всіми минувшими поколіннями. Люди боролися, і ми перед звичайними селянами, яких в голодомор заморили, просто вбили голодом, розумієш? Ти уяви це страхіття. Є парочку там чоловіків, можуть знайти десь зброю, але скільки можна робити супротив цій величезній репресивній машині з ресурсами? Будете ви там в одному селі відстрілюватися місяць-два. Все, вас рознесуть. Просто почитайте масштаби закатованих людей. Під час Голодомору загинуло від 5 до 10 мільйонів людей. А чому? Це ціла країна. Ти ж уяви, це ж вони могли народити інших. А не народженими. По 2, по 3, це втрати там 20 мільйонів. Тобто Україна свою територію, Перша, Друга світова війна, Голодомор, ми повинні десь бути з населенням, були б там 70-80 мільйонів, як Німеччина. Уявляєш. А зараз ми, що демографічна криза, вмираємо. Тому що ми більше за площею, ніж Німеччина, правильно? Ми вдвічі більше. І чому ми їх не розуміли? Тому що люди не вірили в Україну. До 14-го року я маю народні маси не вірили. Після 14-го року теж сильно не вірили. Був патріотизм, навіть зараз він такий є. Я маю на увазі, як я бачив, можливо, це реклама буде для горілки такої. Горілка Байрактар. Угу. І з нашим національним прапором. Тобто Байрактар і намальовка. Ти уявляєш, водка Байрактар. Це шароварщина. Це шароварщина, це дебілізм. Це знецінення наших національних символів. Розумієш? І оце неправильно.
А зараз з'явилося більш якісного патріотизму. Ну, попри те, що залишається, оце, знаєш, такий нижчий там, футболка від пупа сюди, там тризуб величезний, ти повинен це показати. Русський воєнний корабль. Да. Русський воєнний корабль, Петя Михавлін. Ну, це прикольно. Крута фраза, крута історія. Ні, так вона ж про має цю зміст. фразу. Вона має такий зміст. Їй, мабуть, було як предначертана апопсіться, да, щоб піти на кожну подушку, на кожні труси. Ну, вже коротше, пройде час, я думаю, воно трішки охолоне, і ця фраза викристалізується. Це просто достояння нашої історії. Просто до чого я веду? Є оцей патріотизм, коли ти, окей, добре, футбол, там якийсь тут, а є річ, що ти усвідомлюєш свою націю, свій народ, який століттями створюється, і це унікальна культура. І люди, які про це розповідали, хтось міг там про Бандеру комусь ще сказати, всі, що ти починаєш? Україна, корумпірована страна, бідна страна, всім хочеться уїхати в Європу. Я особисто знаю людей, це десятки людей, я в них в Сумах питав раніше, як вам Суми? Хочу їхати, хтось хоче їхати, та спочатку туди уїхати, там на коліна встати, з колін вставати, потім щось робити. Добре, але я мало людей чув, є такі, кажуть, я хочу поїхати, пожити, але не кажуть в негативному аспекті про Україну. І коли почалась повномасштабна війна, багато людей, які, скажімо так, не усвідомили цінність своєї держави, цінність своєї країни, такі, і становляться патріотами. Відчуття, оце просто відчуття до батьківщини. Не свідомим, раціональним підходом, а емоційним. Тому що це мій будинок. І ось ми звертаємося до наших людей, історичних постатей. Ти почитай Шевченка. От зараз... Кохайтеся, чорнобриві, не з москалями, вражою кров'ю волю окропіти. І ти розумієш, коли в Ізюмі чи де, вони там наклеїли свій банер дебільний, вони знімають наші військові, а там саме Шевченка і оці слова. Як і це римується. Ти чуєш це. Тут теоретично, це спокійна людина, тому що були інші націоналісти, їхні праці. Це доволі просто, але ти читаєш і думаєш, капець, Бандера, який ти був розумний. Який ти розумний ідеолог, що ти зараз як посібник, по суті, це можна почитати і зрозуміти. Дальновидно. Це ж треба розуміти. Ми зараз, у нас все там інтернет, подібні подкасти, історики, доценти, які там виступають з семінарами, викладаються в YouTube. Нашу думку сформувати набагато легше. Тобто ми можемо знайти цей патріотизм в книгах, в відео, говорячи один з одним, розуміючи контекст того, що відбувається. У нього цього нічого не було. Тобто ми вже маємо його як фундамент для того, щоб прочитати і зрозуміти. У нього ж не було Степана Бандери. Тому гріх не користуватися фундаментом. Знаєш, ми хочемо збудувати дах, а от уже перед тобою фундамент є. А що я для себе зрозумів? Що Степан Андрійович Бандера, незважаючи на те, що у когось може скластися враження, нібито це там переоціненна особистість, або, можливо, у когось досі залишилося враження про цю людину, як про якогось там пособника нацизму, колабораціоніста з Гітлером і так далі, і так далі. Все, що я від тебе почув, все, що ти мені зараз зачитав з цієї книжки, веде до того, що це тупо легендарна постать. Це основа основ, це неймовірно крутий чувак. Давай пройдемося швиденько для людей по всьому нашому подкасту. Людина, яка народилася на заході України в Калузькому районі, в сім'ї священника. Будучи юною людиною, він вже проявляв інтерес до революційної діяльності. Він в патріотичному дусі. Коли йому було 20 років, долучився до організації українських націоналістів. В 30-ті роки він приймав участь в організації терористичних замахів, терористичних, знову ж таки, з точки зору Польщі, а з нашої точки це просто як визвольних актів, вбивств українських катів. Скажімо це так, він приймав участь в організації вбивств українських катів, був засуджений до смертної кари, потім помилований до довічного. В 39-му році скористався хаосом початку Другої світової війни, втік з Бреста. 2 роки займався, як ти сказав, інтелектуальною діяльністю. Інтелектуальною, і практичною. І в 41-му році, коли він отримав шанс скористатися співпрацею з нацистським режимом задля того, щоб в подальшому оголосити Україну незалежною,
Він почав з ними комунікацію. В 41-му році, коли німці прийшли в Україну до Львова, він 30 червня оголошує Україну незалежною державою. Німцям це не сподобалося. І саме за свою позицію, саме за це проголошення української держави незалежною, він колаборант, нацист, фашист, вообще всім говном облитий, кровопійця російською пропагандою, він на 3 чи на 4 роки сідає в концлагер нацистський Заксенхаузен. Вообще, потрясаючий колаборант колаборантом. От просто я мрію про таку колаборацію з кимось, щоб я з кимось побратався, а мене на 4 роки в концлагер посадили. В 44-му році німці його випускають, бажаючи залучити до співпраці з Власовим в рамках чого там, як воно називалося? Там Комітет освобождення народу в Росії. Комітет освобождення народу в Росії. Бандера відмовляється від співпраці з росіянами. З росіянами і навіть з нацистами. Сторони. І, собственно говоря, з нацистами. І, я так розумів, вже до своєї смерті в 59-му році він займається теоретичною діяльністю, пише книжки. Статті. В 59-му році радянським агентом От знаєш, пишуть радянським, совєтським агентом КГБ. А треба ж сказати, що він теж галичанин, земляк. Пташинський. Пташинський. Так. Він, якщо почитати там біографію Пташинського, ти розумієш, що він же ж ймовірно не вбив його, тому що він був якийсь там суперідеологічним комуністом і так далі. А те, що там його теж шантажували, там родина, наприклад, його там змусили і уяви, прийшлось так це зробити. Він же потім перебіг, він же в Німеччину, і він же сам це ж розповів. У вбивці Бандери там далі дуже 8 років, а потім... невесела історія. У нього дружина Німка завагітніла, і через те, що він працював в КГБ, його керівництво сказало, щоб дружина робила аборт. Угу. І вони вже після цього почали планувати втечу з Радянського Союзу. Дитина загинула, вони не зробили аборт, просто, я так розумію, чи викидиш, чи щось трапилося. І, все, в результаті цей, як ти, Пташинський, да? Пташинський. Він емігрував емігрував, він же сам до розповів Америки. Там. Ні, він спочатку до Німеччини. До Німеччини, потім до Америки. І от розумієш теж, і в своєму будинку, тобто там багатоповерховому, де жив Бандера, і був якраз застрелений там з отрутою з пістолета. Прямо в обличчя. І Бандеру знайшли, що він був живий, але все, не доїхав. І чому Бандера був вбитий? І ти кажеш, основа основ. Я коли говорив про переосмислення ролі Степана Бандери, треба... Це, моя думка така суб'єктивна. Тому що багато історичних постатей є. І я не дуже сильно люблю, коли когось чересчур піднімають, а інших забувають. І Бандеру треба поставити на рівні як одного з найважливіших. Треба говорити про Євгена Коновальця, треба говорити так само про Романа Шухевича, наприклад, інших бійців, ідеологів, теоретиків, які були, які це робили. Тому що думки Бандери – це, по суті, і також їхні думки, вони ж всі там співпрацювали. І, по-третє, це, по суті, ікона. Але, як багато каже істориків та й людей, які цікавляться, Бандера не може бути тим, що об'єднує всіх українців. І довкола України, точніше. Чому? Ми зараз не про Московію. Наші сусіди поляки. Трішки там Словакії, там інші країни, більше поляки. Поляки закривають на це все очі, тому що це історія, але у нас зараз з'являється хоч нормальне керівництво, яке розуміє це. А уяви, коли був Янукович професор, поляки скільки тягали Україну по Волинській цій різні, а ми нічим не відповідали. Не створена нормальна якась була там історична комісія по дослідженню цього факту. Щоб вибачитися і попросити вибачення також, щоб вони вибачилися, щоб це було взаємно. Поляки йшли на зустріч. Так, вони гнули свою планку. Різня на Волині і так далі. Сюди підходив УПА. Ми їм кажемо протиріччя, ваша армія крайова, де ви взагалі поневолювали нас. Так не йде мова, розумієш? І з ними можна домовитися, з ними можна поговорити насчет цього. І коли ж було створено, що він став героєм, це ж не сподобалося населенню у нас, яке в Совєтському Союзі в голові, то Бандера, як? Мій дід воював, це неоднозначна постать. А поляки теж, як?
Вони ж тут різали, бували. Тому треба більше правди висвітлювати. Да, воювали між собою, але це такий був час. І тому Бандера – це для нас суто от внутрішній, скажімо так, от герой. Да. Показувати його там полякам – неоднозначна постать. Тобто, розумієш? Ну, це історія. Вона Ну, багато тут кольорова. питання в тому, а що нам показувати його полякам? Да, Нам же ми головне для себе Для себе, щоб гуртував. опору Так, знайти. так. Слава Україні! Героям слава.